Принципові згоди Україна та Росія планують до кінця року ухвалити транзитний договір. Позиція Європи незмінна. У ЄС продовжили санкції проти Кремля. Ельфи падають вже з ніг. У резиденції Санта-Клауса готуються вітати всіх дітлахів світу. Про все це найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Питання звільнення заручників обговорить тристороння контактна група. У понеділок сторони проведуть відеоконференцію, повідомила прес-секретар Леоніда Кучми Дарка Оліфер. Інших подробиць вона не розповіла. Нагадаю, 9 грудня на нормандському саміті у Парижі лідери четвірки підписали комюніке. За ним українська сторона та представники ОРДЛО мають до нового року обміняти бранців за формулою «всіх встановлених на всіх встановлених». Чи вдасться реалізувати нормандські домовленості, цікавилися сьогодні у Верховній Раді під час години запитань до урядовців. Більше про це знає моя колега Ксенія Барвіненко, і вона вже на зв'язку зі студією. Ксенія, вітаю. У тебе... Які в тебе найсвіжіші новини з парламенту? Вітаю, Олександре. Дійсно, триває останнє пленарне засідання у цьому році. Кілька хвилин тому завершилась традиційна година запитань до уряду. Доповідав сьогодні перед нардепами заступник міністра закордонних справ України Василь Боднар. Він заявив, що мінська переговорна група, призначені перемовини по скайпу у мінській групі, і українці будуть робити усе, аби наші бранці повернулися якнайскоріше додому. Я так само сподіваюся, що результати скайп-конференції призведуть до звільнення до 31 грудня наших заручників, і що хлопці і дівчата будуть вдома. Над цим працює переговорна група, нема ніякої зради, робота ведеться, я думаю, ми цю роботу завершимо. Дякую. Звітували перед народними депутатами і міністр фінансів України, і прем'єр-міністр. Вони говорили, зокрема, про бюджет, намагалися отак розвіяти всі ці чутки про те, що бюджет на 2019 рік вже зайшов у дефіцит, він недофінансований, і заявили, що це не така велика проблема, як про неї говорять у деяких медіа, мовляв, все це можна виправити, і тобто проблеми такої немає. А ось земельна епопея, яка тягнеться в парламенті уже кілька тижнів, схоже, завершиться не скоро. Зранку нардепи були на переговорах з головою Верховної Ради. Вони там підписали меморандум і домовилися, що розглядати аграрний законопроект будуть по повній процедурі. Тож, імовірно, що розгляд розпочнеться аж після Нового року, а фінальне голосування буде, не раніше лютого, це точно. Також у планах парламенту сьогодні внести зміни до державного бюджету вже на наступний рік у частині фінансування малих підприємців та малого бізнесу. Олександре? Дякую тобі. Легкого дня тобі. Це була Ксенія Барвіненко з Верховної Ради. І продовжуємо. Напередодні Верховна Рада ухвалила штраф за кнопкодавство. У другому читанні законопроєкт підтримали 261 народний депутат. Тож за неособисте голосування з парламентарів стягатимуть від 51 до 85 тисяч гривень. Доказом буде відео та фотофіксація, а розслідуванням займатиметься ДБР. Один ворожий обстріл зафіксували українські військові минулої доби на Донбасі. Бойовики вдарили по позиціях армійців неподалік Троїцького із великокаліберних кулеметів. Також ворог атакував із гранатометів та стрілецької зброї. Втрат серед наших бійців немає. Це прострілюють так. Ну, то вони сусіди прострілюють. Нас по утрам, по вечорам теж стріляють. Вчора ночі гранатометами попадало. Скільки, 3 рази, так? Да? Три гранатомета запустили. У неділю на Донбасі не працюватиме контрольний пункт Новотроїцьке. Про це повідомили у штабі об'єднаних сил. Кажуть, на КПВВ лагодитимуть електромережу.
Планують впоратись до обіду, тож після 12-ї пункт пропуску, ймовірно, відкриють для перетину. Військові просять врахувати цю інформацію усіх, хто планує цього дня поїздки. Розгляд оскарження на запобіжний захід Андрієві Антоненку відклали на понеділок. Таке рішення сьогодні ухвалив Київський апеляційний суд, бо на засідання не з'явилися прокурори. Колишній атовець нині перебуває під арештом. Суд першої інстанції взяв його під варту на 2 місяці. Чоловіка підозрюють у причетності до вбивства Павла Шеремета. За даними слідства, Антоненко допомагав іншій підозрюваній Юлії Кузьменко закладати вибухівку під автівку журналіста. Нагадаю, минулого четверга міністр внутрішніх справ Арсен Аваков повідомив про затримання 5 підозрюваних у розправі над Павлом Шереметом. За даними МВС, це була диверсія з метою дестабілізації ситуації в Україні. Україна та Росія досягли принципової згоди про транзит газу. Це результат багатогодинних тристоронніх переговорів, які пізно ввечері завершилися в Берліні. Сторони напрацювали протокол, який є основою до підписання транзитного контракту. Жодних деталей учасники зустрічі не повідомили. Адже цей документ ще мають погодити у 3 столицях – Києві, Москві та Брюсселі. І планують зробити це до кінця року. Вже сьогодні перемови щодо газу продовжать у Мінську у тристоронньому форматі. Єврокомісія братиме участь онлайн. Ми дуже якісно відпрацювали кінцевий протокол рішення, які нас наближає до фінальних підписання фінальних договорів. І дійсно зараз на тому етапі, який ми готові представити для погодження з нашими столицями, тобто ми маємо погодити ці останні наші позиції зі столицями Києвом, Москвою, а також безпосередньо буде на прямому зв'язку і Брюссель. Доки столиці не погодять цю принципову згоду, ми не будемо розкривати жодних подробиць. Прогрес є, і я вдячний Україні та Росії за конструктивний підхід, а також німецькій стороні, яка нас приймала і допомагала досягти домовленостей. Європейський Союз офіційно оголосив продовження санкцій проти Москви на наступні півроку. Йдеться про обмеження доступу низки російських банків і компаній до ринків капіталу ЄС, заборону на експорт та імпорт у торгівлі озброєннями, а також обмеження щодо використання технологій у нафтовидобуванні. Нагадаю, 2 дні тому Комітет Сенату США схвалив так звані пекельні санкції проти РФ, які завдадуть удару по найважливіших секторах економіки країни. Щоб документ набув чинності, його повинні підтримати в обох палатах Конгресу, по тому має підписати президент Трамп. Тим часом президент США хоче термінових слухань про імпічмент у Сенаті. Про це очільник Білого Дому написав у Твіттері. Запевняю, у демократів немає жодних доказів про нього. Раніше Дональд Трамп став 3-м президентом в історії США, якому Палата представників оголосила імпічмент. Тоді очільник штатів заявив, що його повністю виправдають у Верхній Палаті Конгресу США – Сенаті, де більшість належить республіканцям. Грального бізнесу під виглядом лотереї в Україні не буде. Сьогодні уряд на позачерговому засіданні ухвалив відповідне рішення, повідомив прем'єр-міністр Олексій Гончарук. У Фейсбуці він написав, цитую, «Тепер заклади з гральними автоматами не зможуть нелегально працювати під виглядом державних лотерей, прикриваючись договорами, передорученнями на розповсюдження державних миттєвих лотерей». Кінець цитати. Також Кабмін доручив Нацполіції та фіскальній службі перевірити ліцензії цих закладів. В Україні закінчується пробний перепис населення. Його проводять в обласному районі столиці та на Київщині за рік до всеукраїнського запланованого на кінець 2020 року. Як усе відбувається, бачила Ольга Клюєва. Яскравий жилет, планшети, посвідчення. З такими атрибутами переписувач Тамара Книж вирушає збирати інформацію. Пробний перепис населення в Оболонському районі столиці триває вже 3 тижні. Більшість мешканців залюбки відповідає на запитання анкети, втім дехто до незнайомої людини під дверима ставиться з осторогою. Більш похилого віку люди, вони бояться відчинити двері, не дивлячись на те, що ми пропонуємо паспорт навіть подивитися. Останній раз, я пам'ятаю, перепись була десь в 90-х роках.
2001. В те времена мы даже не боялись людей пускать в квартиры. Тогда к нам пришли в квартиру, переписали. А зараз такая ситуация в стране, что даже если тебе нечего бояться, то ты опасаешься этих криминальных элементов. За день переписувач обходить від 30 до 50 квартир. Опитування може тривати до 20 хвилин. Список запитань в анкеті чималий. Де людина народилася, її громадянство, сімейний стан людини, родинні стосунки. Крім того, блок питань, які стосуються джерел існування людини, питання міграції. Окремий блок питань щодо житлових умов людини. Тобто вся ця інформація дуже корисна, дуже необхідна для держави, для бюджетоутворення. Ходити доводиться ввечері, коли більшість мешканців повертається з роботи. Переписувачів люди зустрічають переважно привітно, хоч організатори не виключають і можливої агресії. Тому в районі проведення перепису чергують додаткові поліцейські патрулі. Є помешкання, де є зброя, де є люди, які раніше були судимі, де є домашні насильники та таке інше. І, звісно, нам треба якось захищати своїх переписувачів. Відомості про себе і свою родину можна надати в електронному вигляді або ж прийти на дільницю і заповнити анкету. Востаннє перепис населення проводили 2001 року. Тоді в Україні мешкали понад 48 мільйонів людей. Наступний перепис відбудеться наприкінці 2020-го. І, як планують у міністерстві, більшість інформації збиратимуть онлайн. Ольга Клюєва, Вадим Ревун, новини телеканал «Інтер». Масштабна пожежа у Дніпрі спалахнула на території підприємства «Продажмаш». За попередню інформацію, полум'я охопило склад. Вогонь було видно за кількасот метрів. Також гриміли вибухи. 30 рятувальників кілька годин не могли загасити пожежу. Згоріла вантажівка з маніпулятором та бетононасос. Що спричинило займання, з'ясовують правоохоронці. В Черкасах родина з двома п'ятирічними дітьми посеред зими залишилася без даху над головою. Їхній будинок вщент знищила пожежа. Лише дивом його господарям вдалося вижити. Наші кореспонденти розкажуть історію цієї родини. У близнюків Івана та Іллі в садочку новорічне свято. Братики радіють сніговичку, святому Миколаю та ялинці і з нетерпінням очікують подарунків. Щоправда, на відміну від іншої малечі, на свято близнята виходять за руку не з мамою, а з дитячим психологом. Кирила з мамою. Кирила з мамою. Анастасію Юрію запрошую з мамою. Своєї мами малюки не бачили вже два дні. І їм намагаються про неї поки що не нагадувати. У вівторок пізно ввечері хлопці ледь не згоріли живцем у власному будинку. Братиків урятував сусід Роман. Чоловік помітив, що з будинку йде дим, і відразу кинувся на порятунок. Вивів на руки і виніс, подав дружині через забор. Вернувся назад, бо діти сказали, що мама спить. Але зайшов всередині, був дуже сильний густий дим. Я не зміг зайти, я назад одійшов і почав вибігати, звати сусідів. Мама близнюків Анна змогла вибратися з будинку. Шукаючи дітей, вона отримала понад 50% опіків тіла. Як сталася пожежа і яким чином вибиралася з будинку, жінка пригадати не може. Ледь отямившись, вона тільки й питала в лікарів, що з дітьми. Мама сказала, дітей вже все добре там. Тепер вже буду переживати за себе трохи. Тепер, щоб вилічитись і дітей на ноги піднімати далі. Життя молодої мами ще досі під загрозою, кажуть медики. У Анни тяжкі опіки. Її може врятувати тільки операція з пересадження шкіри. У жінки повністю обгоріли кінцівки, спина і голова. Десь приховані якісь проблеми в організмі, якщо не випали, то є велика надія, що якщо буде забезпечення лікування повне, то надію, що ми справимося. Усі сили та гроші родина кинула на лікування Анни. Жінка виховувала дітей без чоловіка разом із своїми батьками. Ймовірною причиною займання могло стати коротке замикання. Про це кажуть і надзвичайники, і батько Анни. Наразі сім'я тимчасово переїхала в орендоване житло, адже їхній будинок вигорів ущент. Анна з близнюками залишилася навіть без елементарного змінного одягу. Як відновлювати житло та рятувати життя матері двох дітей, рідні не уявляють. У сім'ї не залишилося жодних заощаджень. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаси. Щоб стати святим Миколаєм для близнюків та їхньої мами, ви можете долучитися до збору коштів. Реквізити зараз на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробності є у розділі «Ми допомагаємо». Не будьмо байдужими.
А в Австралії не вщухають лісові пожежі. Загинуло двоє вогнеборців. Через густий дим їхній автомобіль в'їхав у дерево. Ще троє рятувальників, що були всередині машини, травмувалися. В країні оголосили надзвичайний стан. До гасіння полум'я залучили понад 1000 пожежників та волонтерів. Уже вигоріло більш як 1 000 000 гектарів землі. Знищено 700 житлових будинків. Приборкати вогонь заважають засуха та аномальна спека. Середня температура повітря становить близько 42 градусів. Найбільше за всю історію країни. Ми маємо віддати належне загиблим. Це герої, які відгукнулися на заклик про допомогу і за це нічого не хотіли отримати. Вони були волонтерами і просто допомагали своїй громаді. Пам'ятаємо про це. У Білорусі втратили вбивців двох жінок. Смертельний вирок винесли Олександру Осиповичу. Свій злочин він скоїв торік. Одну з жертв забив молотком, інший завдав 16 ударів ножем. Після того, як чоловіка засудили до найвищої міри покарання, він звертався до білоруського президента з проханням про помилування, але його не задовольнили. Білорусь – єдина країна в Європі, де досі зберігається смертельна кара через розстріл. 334 затриманих під час поліцейського рейду на півдні Італії. Мафіозне угруповання «Ндрангетта» – одне з найбільших у світі та найпотужніше в Італії. За даними прокурорів, за впливовістю вони обійшли навіть відому Козаностру. Кількох учасників мережі одночасно заарештували у Швейцарії, Німеччині та Болгарії. Їх звинувачують у вбивствах та корпоративному шахрайстві. Серед затриманих – колишній соратник екс-прем'єра Сільвіо Берлусконі. Спецоперацію силовики називають наймасштабнішою за останні кілька десятків років. Сервіс замовлення таксі Uber заборонили у Німеччині за позовом однієї з конкурентних компаній. Відповідний вердикт виніс окружний суд Франкфурта. За його ухвалою, мобільний додаток не має відповідної ліцензії на перевезення Україні, але встановлює тарифи та збирає вартість проїзду. Рішення суду набирає чинності з моменту його оголошення. У Uber уже заявили, що збираються оскаржити документ. У столиці Індії Нью-Делі обмежили доступ до інтернету через велелюдні мітинги. Правоохоронці лімітували можливість надсилати смс та голосові повідомлення. За даними Центру свободи програмного забезпечення, цьогоріч в країні майже 100 разів вимикали інтернет під час заворушень. З минулого тижня в Індії тривають протести через новий закон про громадянство. За ним відповідний документ надаватимуть нелегальним мігрантам, окрім мусульман. Внаслідок сутичок загинуло вже 6 людей. Головна ялинка країни напередодні засяяла на Софійській площі столиці. Різдвяне дерево цьогоріч заввишки 31 метр. Його збирали з гілочок, сосни та ялиці. Прикрасили іграшками у формі цукерок. Їх на новорічній красуні майже 1000, а ще 5 кілометрів різнокольорових гірлянд. Ця конструкція важить понад 100 тонн. А витратили на неї 2 700 000 гривень. Навколо ялинки облаштували різдвяне містечко, дитячі атракціони, працює ярмарок. Новорічні святкування триватимуть до 13 січня. Помічники Святого Миколая влаштували ходу серед містям Києва. Близько сотні волонтерів вітали всіх із новорічними святами та частували цукерками. Як усе було, бачила Олена Логінова. Ці хлопці та дівчата в новорічних костюмах – помічники Святого Миколая. Близько сотні волонтерів, школярі та студенти вишів рушають із Хрещатика до Софійської площі. Дорогою вітають перехожих зі святом та дарують цукерки. Бажати щастя, здоров'я, хай всі одіють, улибайтесь почасті, без улибки ти не одягнений. Волонтери не лише діляться новорічним настроєм, декого заохочують до здорового способу життя. Хочеться подарити людям цю маневеличку таку іскорку тепла, побажати всього найкращого в будучому святах Новим роком. І такі зарядити, от, будь ласка, хлопці, зарядити хорошою енергією зі святом. Сигарети курите? Курите. Давайте такий девіз. Лучше їсти конфету, чим курити сигарету. Согласен? Держи. Молодець.
Для святкової ходи Національна організація скаутів України привезла святий вогонь з Вифлеєма. Його роздали помічникам Святого Миколая, щоб ті ділилися ним з усіма охочими. Це всесвітня естафета, передача світла мира з Вифлеєму. Вона започаткована більш ніж 30 років тому. Скаути з Австрії їдуть до Вифлеєму і беруть цей благодатний вогонь. Він символізує мир, добро та злагоду. Святкова хода волонтерів – це лише старт новорічної акції «Не забудь привітати». Впродовж шкільних канікул волонтери завітають додому до дітей, які за станом здоров'я не можуть долучитися до новорічних святкувань. Таких родин у столиці понад 1000. Олена Логінова,